Прес-служба полку «Дніпро-1» інформує. Вночі партизанський загін, який координує полк «Дніпро-1», підірвав вантажний потяг, яким терористи перевозили вугілля на територію Російської Федерації. Повністю знищено два вагони і частину залізниці на станції Красна Могила поблизу міста Свердловськ Луганської області. Таким чином зруйновано залізничне сполучення між півднем Луганської області і Російською Федерацією. Полк «Дніпро-1» висловлює підтримку партизанам та дякує за плідну співпрацю на благо української держави. Слава Україні!